Потужні зливи спричинили значне підтоплення сільгоспогідь на Іршавщині. Там, де вода підійшла впритул до фермерських господарств, люди поспішають врятувати хоча б частину врожаю. У мене тут за рікою біля 100 гектарів угідь, які засіяні озименов. Зараз падуть дощі, ріка виливає, затоплює. Озимена зараз втратить можливість родити, запилення якраз проходить. Селяни хвилюються, що велика вода залишить після себе тони на мулу. Аби прибрати весь бруд з городів, потрібні чималі кошти. До того ж, селяни можуть понести збитки через втрату врожаю. Голова села Великі Ком'яти каже, вода у річці піднімається досить стрімко, однак до рекордного максимуму поки не дійшла. Ми орієнтуємося на Довге, на автоматизовану станцію, на показник. Там цей рівень води навіть був 2,90 вчора вечором. Десь у півночі. І ця вода зараз в нас тут тримається, але воно десь з 5-6 години тримається на цьому рівні вода. Це самий пік на даний момент. Але в грудні 2017 року у нас було 3,20. Це був історичний рівень. За інформацією гідрометцентру, очікують підвищення рівня води в нижній течії річки Боржава ще на метр. А також чекають затоплення заплавних земель сільгоспогід, сіл Заріччя, сільце Кам'янське, Великі та Малі Ком'яти, Боржавське, Хмельник, Лукове та Білки. Можливі підтоплення дворогосподарств, також початкове підтоплення дороги Мукачево-Рогатин в районі села Сільце. Бачите, яка погода? Погода веє, дужі падуть. І я знав, що кисяк буде падати, і вода ще буде піднімати. Вище ще буде піднімати і все. Вчора ми ввечері подивився, то вода була така, піднялася на 1,5 метра була, а на рано вже ся підняла до 3 метрів. Проблема також в тому, що деякі селяни облаштовують собі городи на заплавних землях, які не призначені для ведення сільського господарства. Тут рисковане земледілля. Тут. Хто хоче садити, а хоче не сидить, то вже його проблеми. Тому що вода, коли накопичується, виливає Боржава, і вона тут останавлюється, щоб не йшла далі. Ну, а ці прекрасно знають, коли получали огороди, що там може бути. Що заливна зона. Якщо протягом дня в горах відновляться інтенсивні дощі, паводка з підтопленнями уникнути не вдасться.